Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами зараз на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю. Пане Олександре, ну от, власне, Пентагон передасть Україні ракети «Атакамс» більшою дальністю понад 290 кілометрів за умови, що це схвалить Байден. Про таке пише видання «The Wall Street Journal». Які шанси все-таки, що Україна отримає ці ракети більшої дальності? Ну, саме такої дальності ніяких шансів. Тому що більше ніж 300 кілометрів не можуть передавати ракетну зброю згідно з загальносвітовими нормами по експорту відповідно ракетної зброї будь-якого типу. Це обмеження 300 кілометрів. Тому нам передадуть «Атакамс» до 300 кілометрів, не більше. Приходячи до іншого питання, Путін попередив Захід, що Росія технічно готова до ядерної війни, якщо США ведуть війська в Україну, він вважатиме це інтервенцією і ескалацією війни. Як варто розцінювати ці заяви диктатора? Це черговий такий собі ядерний шантаж. Ми ж розуміємо, що Росія навіть не те, що з 2022 року, ще до 2022 постійно через деяких своїх офіційних представників, говорячих голів, а людей, які мали офіційний статус, вони погрожували ядерною зброєю. Для Росії це основний якийсь такий елемент тиску на Захід. Але після 22-го вже вони побачили, що заяви будь-якої персоналії, навіть, наприклад, того ж самого Дмитра Медведєва, вони вже не мають того ефекту, як раніше. Вже всі звикли до того, що Росія усім погрожує ядерною зброєю. Отже, зараз пішли, як то кажуть, з козирів і безпосередньо використали ресурс самого військового злочинця, який знаходиться, до речі, в розшуку Міжнародного кримінального суду Володимира Путіна. Тепер вже на самому високому рівні в Російській Федерації погрожують ядерною зброєю. Але це ще не означає, що вона взагалі її використає будь-коли. Тобто виходить, що от такі заяви, вони більш спрямовані на внутрішнього користувача, тому що вони робляться в канун виборів? Так, це для внутрішнього споживача, це щоб вони знали, що вони знаходяться в якійсь там ефемерній безпеці, тому що в них є ядерна зброя, це перший момент. Хоча, насправді, від цієї ядерної зброї може бути більше проблем з самим росіянам. І ось цей мем про «будемо бомбити Воронеж», він може реалізуватися повністю, якщо буде використано цей ресурс. А з іншого боку, це ще така спроба повпливати на наших міжнародних партнерів через елемент ядерного шантажу. Але все одно вони розуміють, що це недостатньо цього ефекту, і тому це акцентується саме на внутрішнього споживача. Але от Путін оголосив, що причиною може стати саме введення американських військ. А що до от інших країн НАТО? Тому що американці небагато зараз говорили щодо передачі своїх підрозділів для виконання тих чи інших задач на території України. А більш за все про це говорив останнім часом саме президент Франції Еммануель Макрон. А от Джо Байден не особливо підтримував саме цю ідею. Станом на сьогодні вони можуть створювати якісь такі загрозливі акценти стосовно тієї країни, яка найменше говорить та акцентує увагу на використанні своїх військ на території України. Вони ж не сказали саме про Францію, хоча було б логічніше, якби вони погрожували саме Еммануелю Макрону. Пане Олександре, давайте поговоримо про те, що відбувається на території РФ, адже там уже другу добу триває спецоперація російських добровольчих батальйонів. А як ви оцінюєте от їхні дії на території Росії? І як думаєте, от як далі можуть розвиватися події? Передбачити, як будуть далі мати розвиток ці події, це важко, тому що вони в більшості випадків можуть бути непередбачуваними. А навіть якщо її передбачити, це розвиток подій, навіщо про них говорити в відкритих джерелах, якщо все ж таки, ну, хай це буде сюрприз для ворога.
А загально те, що зараз виконують ті функції, які виконують РДК, легіони і так далі, вони достатньо ефективні та мають свій ККД, коефіцієнт корисної дії. Питання створення відповідної зони, в якомусь сенсі навіть демілітаризованої, вже на території самої Російської Федерації. Якщо говорити там про денацифікацію, демілітаризацію, то з чого і розпочиналося повномасштабне вторгнення в Україну, то саме зараз це реалізується вже безпосередньо на самій території Російської Федерації. Окрім всього іншого, є інший позитивний ефект. Росіяни змушені через те, що в них не закритий кордон, фактично, вони змушені відволікатися від інших зон відповідальності. Наприклад, Куп'янський напрямок, Лиманський напрямок, вони змушені відволікати підрозділи з групи військ Захід, групи військ Центр для того, щоб частково їх передислокувати на територію Білгородської області, щоб підсилити протидію саме підрозділам легіону та РДК. Отже, ефект подвійний. Пане Олександре, а от атаки на російські НПЗ, як це впливає на боєздатність армії? Наскільки це складні операції? Це дійсно складні операції, тому що в більшості випадків ми говоримо про об'єкти, ураження, на яких особливо таких чутливих якихось секторів виробництва. Це складна задача. Особливо з урахуванням того, що вони знаходяться в областях, де все ж таки присутня членована ППО. І нанесення цих ударів – це досить ретельне планування, це виверення усіх саме цілей і їх знищення. Ефект зараз найбільше на собі відчуває в першу чергу категорія експорту, експорт нафтової продукції, енергетичного сектору взагалі з території Російської Федерації. Друга категорія – це внутрішній споживач. Він починає на собі відчувати зростання цін, поступовий дефіцит. Третя категорія зараз буде поступово також на собі це відчувати. А і третя категорія – це найцікавіше для нас. Це безпосередньо забезпечення паливно-мастильними матеріалами угруповання російських окупаційних військ. Це велике угруповання, яке потребує великої кількості паливно-мастильних матеріалів. І їх будуть деякий час передавати збиток навіть внутрішньому споживачу, цивільному та комерційному. Але все одно вирішити це питання з дефіцитом не зможуть. В якийсь момент вже і російські танки не будуть їздити, тому що їм не буде вистачати палива. Я скажу так, на добу, наприклад, середньостатистичний танк, він споживає десь до тонни палива і десь до 100 кілограмів мастила. Це середній показник на добу, один такий танк. А у Росії в зоні бойових дій їх тисячі. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».